Дефіцит вугілля та дорогий газ. Цьогоріч опалювальний сезон в Україні можуть спіткати суттєві труднощі. В уряді вже заявили, що він буде важким, адже у світі енергокриза. Запаси вугілля на складах теплоенергостанцій продовжують скорочуватись. Водночас нові поставки зменшуються. Експерти наголошують, вірогідність зриву опалювального сезону досить висока. Однак у владі вже розробили запасний план, аби цього не допустити. Більш докладно – далі у сюжеті. Першим дзвіночком, який може нашкодити безперебійній подачі тепла в Україні, є потенційний дефіцит вугілля. За минулий місяць його запаси на складах теплоелектростанцій скоротилися майже на чверть. Попит у світі на цей вид палива, як і на газ чи нафту, на рекордному рівні, зазначають в уряді. У світі зараз відбувається енергетична криза, блекаути в Китаї, зупинка підприємств в Європі. Це наслідки цієї кризи та підвищення цін на енергоресурси. Ціни на газ в Європі на історичному максимумі. Ціни на вугілля зросли щонайменше втричі до минулого року. Тому будемо відверто говорити, що осінньо-зимовий період буде складним. Підливають масло у вогонь нещодавні дії Росії. Там вирішили спочатку цього місяця заборонити експорт вугілля до України. Наразі запасів цього палива у нас майже в 4 рази менше, ніж минулоріч. В уряді запевняють, що ведеться робота по збільшенню власного видобутку вугілля та нарощуванню імпорту з інших напрямків. Компаніями укладено відповідні договори з такими країнами, як Казахстан, Південно-Африканська Республіка та Польща. Так, державна компанія «Центренерго» планує постачання імпортного вугілля з цих країн приблизно 200 тисяч тонн. Також компанії ведуться перемовини щодо постачання вугілля із Сполучених Штатів Америки. Тим не менш, у влади є запасний план у випадку кризової ситуації. Для безперебійного постачання електроенергії на 15% зросте її виробництво на атомних станціях. А от у разі реального дефіциту вугілля ТЕС зможуть використовувати замість нього газ. А от чи вистачить його та за скільки влада докуплятиме обсяги блакитного палива, аби компенсувати його потенційну нестачу, питання відкрите, кажуть фахівці. Це приблизно десь в районі мінімум, ну так, дуже скромно, 1,5 мільярда кубометрів газу. Оце той обсяг, який нам доведеться спалити на теплових електростанціях. Це ризики для бюджету в цілому. Тобто ці гроші візьмуться, да, їх, я думаю, можна знайти, тільки от знову ж таки, за рахунок кого їх знайдуть, так, з якої статті це заберуть. Наразі в опалювальний сезон фактично увійшли усі регіони України. В уряді запевняють, що тепло гарантовано поставлятиметься населенню, комунальникам та бюджетникам.